Привіт, друзі! У цьому відео ми поговоримо про розгортання PrimeX на Ethereum ще великою справою. І означає, що протокол став багатолунцюжковим. Отож, давайте перейдемо відразу до ключових моментів. Як ви пам'ятаєте, PrimeX уже розгортався на полігоні та арбітрумі, і в мережі Ethereum розгорнувся 28 грудня 2023 року. Отож, давайте перейдемо до ключових моментів. Це PrimeX полегшує операції з кредитним плечем із трейдерами для спотової маржинальної торгівлі на DEX-ах. На відміну від кредитів із надлишковою заставою, PrimeX використовує спеціалізовані пули ліквідності, які називаються Credit Bucket, що дозволяє трейдерам позичати більшу суму, ніж їх початковий депозит. Кредитори можуть вносити активи в кредитні сегменти та отримувати відсотки, підкріплені комісіями за маржинальні операції, а програма Liquidity Mining пропонує гарантований 7% IPI. Розгортання Ethereum Mainnet заплановане на 28 грудня. Розгортання PrimeX на Ethereum забезпечує доступ до широко використовуваних DEX-ів, таких як Uniswap, PancakeSwap, Curve, DeFiSwap, FraxSwap, ShibaSwap та багато інших. Активи доступні для спотової торгівлі 1X, включаючи DAI, USDT, USDC, VPTH, VTH, MATIC та багато-багато інших. Можете всі подивитися ось тут. Наступне. Комісії з розгортання відрізняються для різних типів замовлень, що спонукають користувачів із меншими розмірами позицій поглянути на полігон та арбітрум для економічної ефективності. Чому PrimeX вибрав Ethereum? Взагалі Ethereum на ринку DeFi є часткою 55% і дає можливість охопити більшу аудиторію. Хоча Ethereum має вищі комісії за газ і довший час блокування, він обслуговує трейдерів і кредиторів з більшими позиціями, надаючи більший вибір і гнучкість. Користувачі з меншими позиціями все ще можуть використовувати полігон або арбітрум для менших витрат і швидшого часу блокування. Підсумовуючи, розгортання PrimeX Finance в основній мережі Ethereum означає стратегічний крок до розширення бази користувачів, забезпечуючи вибір ланцюжків на основі вподобань користувачів і торгових стратегій.